секрети заможних та знаменитих без купюр. Це «Світське життя». Я Катя Осадча. Вирушаємо у пошуках нових фактів про добре відомих вам людей. Просто зараз дивіться. Шлях би вас трафив. Це не треба, да. Скандали навколо серіалу «Останній москаль». Ця стрічка наробила галасу в Росії. Нас чморять і вишиватники, і ватники. «Світське життя великих вуйків». Вони, якщо садяться випівати, от вони випівають 3 дні. «Любовний настрій». Нехай моя багатозначна посмішка буде відповіддю на це питання. «Романтичні історії зірок». Ми були вдома вдвоєм. Мій улюблений сімейний танець. Ми такий, без музики. «Красуні не старіють». Реальне життя Валіде Султан з величного століття. Ви не приховуєте, що вдавалися до послуг пластичної хірургії. Несподівані зізнання знаменитостей. От така і я іноді буваю. Нічого, що я це кажу досі. Патріотична комедія «Останній москаль» вийшла на телеекрани. Подивимось, як святкували прем'єру творці телесеріалу. Я Гуцул! А Гуцул сказав одне, а для москаля зробив зовсім інше. Юро, вітаю тебе з довгоочікуваною прем'єрою «Останнього москаля». До сьогодні тебе можна назвати Вуйко Юрко чи Юрко. Для цієї ролі тобі, справжньому метросексуалу, було важко не голитися, не робити манікюр, аби бути схожим на справжнього Гуцула. Нащо ти мене називаєш метросексуалом? Зараз якась частина населення подумала не те, що ти сказала. Тобі, такому доглянутому завжди, завжди з манікюром, зачіскою, завжди поголеному, було важко втілювати образ Гуцула і не робити все це тижнями. Важко. Не голитися важко, тому що це все чешеться, дратує. Крім того, в тебе ще є робота якась на телебаченні постійно, де треба бути поголеним. У нас були сцени, де я йду свататися, і мені треба бути поголеним, а потім після цього ми знімаємо сцену, де я знов не голений, і треба щось там доклеювати. Пальці повинні бути, руки брудні, нігті брудні. Це має бути звичайний сільський дядько, який далі села Великі Вуйки і Косівського району дуже рідко кудись виїжджає. Крім того, мене ще просили, щоб я трошечки поправився. На скільки кілограмів? Ну, не знаю. Ну, я точно знаю, що я поправлявся. Я міг жерти на ніч, і чим було більше, тим краще. Для дядька це було те, що треба. Ми навіть були такі моменти, коли мене Семен просив, щоб я трохи випнув пузо, щоб воно було нібито більше. Кажу, ну добре, випнув. Не важко було піднабрати кілька зайвих кілограмів, тому що частина знімального періоду була у Карпатах. Ну, а там на справжньому молоці, на бринзі, можна було і не один десяток привезти додому. Я думаю, це всі знають, що зайві кілограми – це дуже легко. А от позбутися їх – це справді важко. А ось після знімального періоду як почав позбуватися зайвих кілограмів? Ну, тут все дуже просто. Закриваєш рот, йдеш в спортзал, йдеш на йогу, і все, в принципі, стає на свої місця. В серіалі в тебе дуже багато колоритного вбрання. Чи залишив ти собі? Чи дозволили тобі стилісти і костюмери залишити щось собі на згадку з образа Івана? Значить, у мене в серіалі було 2 сорочки. 2 пари штанів, гуцульська така камизелька і моя гуцульська вишивана сорочка. Це все, що в мене було з арсеналу. Ті сорочки за 2,5 місяці настільки мені набридли, що якби їх взяв до себе додому, то я би їх тут же викинув, так само, як і ті штани, і чоботи кірзові. Я ненавидів вже весь цей одяг, тому ніколи би в житті я собі це не взяв. Хоча моя вишита сорочка, вона зіграла важливу роль, вона справжня гуцульська, справжніми гуцульськими вишивками. Я купив їх навіть не в Яремчі, купив в Ворохті ту сорочку. Сам
Іване, вітаю тебе з прем'єрою останнього москаля. Ця стрічка ще до виходу в ефір на українському телеканалі 1+1 наробила галасу в Росії. Ті, хто все равно не готов винить Москву во всіх гріхах сразу, попытається переубедить українське телевидение. Канал 1+1 запускає в ефір серіал «Последний москаль». Я його не вб'ю, тільки покалічу. Может, ви м'ячу на костре сожжу? За велика честь на москаля карпатські дрова переводить. У вечірніх новинах першого російського каналу був величезний сюжет про те, що росіян виставляють у ганебному світлі. Так, є таке. Але ми також виставляємо в ганебному світі українців і знущаємося над українцями. Нас чморять і вишиватники, і ватники. Твій батько вкрав гроші! Ви думаєте, мені не стидно, що мій отець вор? Що він ограбив всю Москву? Що? Кого він ограбив? Да что там Москву? Он нанес удар по экономике всей России. Сын героя! Слава! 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 Я хочу сказати, що ми вся знімальна група за дружбу народів. Це гумор. Тільки гумор. Ніякої ксенофобії. Я народився сам в Росії, в місті Череповець, Вологодській області. У мене папа росіянин. Мама українка, живу в Україні, я громадянин України, я відчуваю себе українцем, я люблю росіян, я маю велику надію, що цей серіал подивляться в Росії. Де газда не ходить, там хліб не родить. На вечірці з нагоди прем'єри «Останнього москаля» сільський голова великих вуйок, актор Володимир Горянський. У серіалі ви зіграли голову села. Ну, до втілення такого господаря вам не звикати, тому що і в житті у вас є величезне господарство. Щось з власного життя взяли до ролі, зважаючи на те, що ви такий газда, але в Київській області, не в Карпатах. Ну, герой, звісно, хазяйственний мужчина, обладаючий чувством юмора, но мечтающий о взятке. К сожалению, понимаешь, насколько это все уже внутри нас, и невозможно избавиться. Там есть один эпизод, когда он говорит, наконец-то предложили. Но, слава богу, там остался вопрос, возьмет он ее или нет все-таки. Я думаю, что все-таки не возьмет, потому что мы меняемся, начиная с села Великі Вуйки и заканчивая, надеюсь, Киевом. Звідки ви черпали натхнення для образу Гуцула? Можливо, у вас є знайомі чи друзі з Карпат, з гірської частини України? Звісно, є. У мене муж моєї сестри, він, взагалі-то, Гуцул. І от це вуйки, і все. Я ще багато років назад був в Путиловському районі, в самій глибинці. Я знаю, что это такое, когда хата стоит вот на горе, потом через километров 5 другая хата, и это село. Вот они, если садятся выпивать, вот они выпивают 3 дня. И если ты не выпиваешь, допустим, ты уж как-то вот неправильно себя ведешь. И наши, так сказать, ребята тоже могут. Там есть застольные сцены, которые вот они такие щирые. В антрепризі «Він моя сестра» ви грали раніше з Олексієм Маклаковим. Це відомий прапорщик Шматко. Зараз його змінили на Анатолія Хостікоєва. Чимала ця зміна політичне підґрунтя, зважаючи на те, що прапорщик Шматко, як і Олексій Маклаков, росіянин. Хоча я його спрашивав, говорю, ну чого ти, як ти? Ти ж розумієш, що все нормально. Родственники не пускають, говорить. Как бы с ним все нормально, но родственники не пускают. У родичів політичне підґрунтя трапилось. Скорее всего, да. Далі у світському житті.
фігак. Красивий шпагат. Як Святослава Карчук став продюсером? Як воно працювати з дівчатами? А Надія Мейхер дизайнеркою? Ти вирішила зробити свою колекцію одягу. Батьківство в ритмі танцю. А є улюблений сімейний танець? Ну такий, без музики. Та домашнє щастя впливових жінок. Он у мене достатньо стильний парень. О, а дома там такий характер. Он мені до останнього не говорив, хоче він чи ні. Он сам себе готовить, а я сама себе. Сучасна родина. Да. Нотр-Дам по-українському. Ти граєш Квазімодо? Квазімодо Каліка. Горбун з Нотр-Даму. Та ексклюзив з Туреччини. Із самою Валіде Султан. Як по-справжньому виглядає Валіде Султан з величного століття? Ви не приховуєте, що вдавалися до послуг пластичної хірургії. Святослав Вакарчук дебютує у якості продюсера та презентує перший відеокліп своєї підопічної львів'янки Христини Соловій. Це перший продюсерський досвід. Все своє життя ти співпрацював з хлопцями. Як воно працювати з дівчатами? Да якось я в цьому сенсі не роблю гендерної нерівності, не проводжу. Мені здається, що творча особистість – це творча особистість, і Божий талант – це Божий талант, незалежно від статі, слава Богу. Чи ти натякаєш на те, що жіноча поведінка чи характер є відмінно від чоловічої, то я не думаю, що нам треба постійно кожного дня спілкуватися для того, щоб я це відчував. А на рівні творчих особистостей все прекрасно. В усьому світі чоловіки-продюсери в які рамки заганяють жінок? Ну, принаймні, є контракт, за яким не можна вагітніти, виходити заміж, гладшати, старіти. У вас з Христиною є контракт, чи це все на словах? Чесно кажучи, я навіть не знаю. По-моєму, є, але що там написано, я не пам'ятаю. Якщо абсолютно відверто сказати, жоден контракт, навіть написаний найбільш жорсткими і цинічними юристами, не врятує від розвалу творчу родину, якщо вона цього буде хотіти, повірте. 40 днів, як пострадянські країни вразила загибель, вбивство Бориса Німцова, ти нещодавно брав участь у телемарафоні, який був присвячений 40 дням. Ти заспівав пісню російською мовою. Надежда, мой помпа земной, а удача награда за стена. Ти сказав про те, що ти бачив Бориса востаннє в вишиванці на власному концерті. Де саме це було і взагалі, які у вас були стосунки з Борисом Німцовим? Останні числа червня 2014 року. Ну дивись, ми добре знали один одного, у нас багато спільних знайомих і навіть пару людей, яких можна назвати спільними друзями. Я багато разів з ним спілкувався і бачив його, і, скажімо так, ми проводили час разом. Смерть його мене глибоко зачепила. Не хочеться жити в світі, де серед білого дня, або навіть так серед ночі, але серед ліхтарів яскравих просто беруть і вбивають людей на вулицях. З трагічного до більш позитивного, на 1 квітня не тільки ти розіграв своїх прихильників і написав у Твіттері, що ти йдеш з команди «Голос України» п'ятий сезон, а ще й тебе розіграли, написали, що ти одружився. Хто це зробив, власне? Казали про те, що це Мілеш з гурту «Океан Ельзи» тебе вирішив розіграти чи підштовхнути до того, аби нарешті в твоєму паспорті з'явився штамп. Небеса? Нехай моя багатозначна посмішка буде від... Це правда! Питання. Нехай моя багатозначна посмішка буде відповіддю на це питання. До обов'язків продюсера входить тримати своїх підопічних в залізних рукавицях.
В яких рукавицях тримає тебе твій продюсер Святослав Вакарчук? Мені, напевно, пощастило в тому, що в нас дуже співпадають з ним смаки. Як до тебе почали ставитися твої друзі, знайомі, коли ти повертаєшся до рідного Львова? Об'явилось дуже багато старих друзів, з якими я не спілкувалася. 10 квиточок на концерт зіркового продюсера? Буває, дуже часто. От, але я якось спокійно до цього відношуся і не беру близько до серця. Ти дівчина гонорова, всі ми про це знаємо. Ти зі Львова, дівчина гонорова, з Західної України. Чи Святослав єдина людина, з якою ти не маєш права сперечатися? Сперечаюсь. Через що сперечалися? Приміром, на зйомках кліпу. Приміром, які моменти залишити епізоди, а які прибрати. І, звісно, що Святослава взяла. От. Ми всі знаємо, що Святослав не любить, коли з ним сперечаються. Тим паче, дівчата 21-річні. А я не сперечаюсь, ми йдемо на компроміс. Гроші ти почала заробляти? Гроші я почала заробляти ще відколи «Голос країни» закінчився. Що собі вже можеш дозволити, окрім красивої рожевої сукні? Скажімо, я купила собі за перші зароблені гроші, це був айфон. Мейхер та її таланти. Екс-Віагра дебютує з власною колекцією одягу. На подіумі – зіркові подруги співачки з дітьми. Рано чи пізно публічні дівчата стають дизайнерами. Тебе ця доля теж не оминула, ти вирішила зробити свою колекцію одягу. Твій чоловік – власник бренду одягу в Росії. Чи давав Михайло тобі настанови щодо дизайну одягу? Тому що він знається, як робити і як вдало продавати. Ну, Миша скорее знает, как вдало продавать, потому что как делать, у него есть дизайнеры. Но, безусловно, тем не менее, он у меня достаточно стильный парень, советы он мне не давал. Я, честно говоря, если мне начинают давать советы, я тогда говорю, тогда делайте сами, пожалуйста. Поэтому без советов. А человек дает порады, как вдягаться, примером? Так как-то сложилось, что мы встретились, я была взрослой девочкой, которой есть свой собственный вкус, но, конечно, он мне иногда дарит наряды. Колись ты рассказывала, что он может купить тебе без примерки и вгадать их с размером. Он, бывает, привозит два наряда, например, и говорит, вот меряй, какой лучше подойдет. Потому что, конечно, с моими параметрами нелегко подобрать. Вот, так что я говорю, Миша, берешь стрейчевое и не прогадаешь. Доньки матері. У ролі моделей акторки Ольга Сумська і Лілія Ребрик з дітьми. Андрію, Лілі, сьогодні ми вперше з вами спілкуємося після народження доньки Діани. Діані вже 2.5 роки. Ви принципово Діану скрізь берете з собою. На всі зйомки, на знімальні майданчики. Тобто це вже росте таке дитя лаштунків. Дитя лаштунків. Вона навіть знає, що таке за лаштунками. Вона знає, що таке третій дзвінок. Вона знає, що таке вистава. Вона вже грає ролі вдома, так що вона вже артистка щита. Які ролі ти граєш? Яка твоя роль улюблена? Чехова передача. Чехова предложення. Ти чула, що вона сказала? Вже у 2.5 роки дитина знає, що таке Чехов. Вона знає, що мама їздить інколи на гастролі, і вона питає, яка вистава, я кажу, Чехова предложення. А ти який спектакль любиш вдома нам показувати? Муха цикатуха. Вот так. А танці які ти вмієш танцювати? Чи-чи-ча. А що? Вальс.
вас взагалі ваші серця звів танцювальний проект. Ви зараз танцюєте разом? Є в вашому житті місце танцям? З підтримками, Со всем, чем можно, так скажем так. И все танцы, которые мы знаем. И это позволяет Лиле триматися у гарній формі, я так розумію. Це такий домашній фітнес. Може бути, да. Там ми не витрачаємо час на якісь фітнес-клуби, час і гроші. А є улюблений сімейний танець? Ну такий, без музики. Ви відмовилися від послуг няні? Ви виховуєте дитину самі. Завжди вистачає часу? Дивна річ, коли не було Діани, інколи буває таке, що думаєш, боже, де б взяти ще одну годинку? Весь час не вистачає чогось. Коли з'являється дитина, вистачає часу і на дитину, і на родину, і на роботу. З'являються і сили, і здоров'я, і натхнення, і гарний настрій, і все. Лілі, я знаю, що ти розмовляєш румунською, твоя мама румунка. А з донькою ти розмовляєш цією мовою, зважаючи на те, що зараз батьки намагаються, аби дитина з маличку знала якомога більше мов. Скажи мов сумєск. Мов сумєск. Що це? Спасибі. Ага. А скажи ламу цянь. Ламу цянь. Це як бабуля Віра каже, да? Ламу цянь. Замислюєтеся над другою дитиною? Діана, коли ти хочеш, братика чи сестричку? Сестричку. Діанку хотіла братика. Татова робота, бо я би ще скажу, що я хочу хлопчика, а тато каже, я хочу другу дівчинку. Да, я хочу, от якщо буде така ж, ну як це, я хочу ще дві такі. Ти готова вдруге піти в декрет і на телебаченні, і в театрі? Так, для цього момент шукати не треба, тому що, ну як Діанка з'являлася, був найнасиченіший рік в плані зйомок на телебаченні. Я працювала по 8 місяць вагітності включно, і хто б міг подумати, та? Але Діанка ну, ніяк не стала завадою, навпаки з'являлися і сили, і натхнення. Ані зараз наразі 13 років. Це саме той час, коли принаймні у дівчат починається перехідний вік. Чи в вашій родині ви вже з цим стикнулися? І як боретеся з поганим настроєм, забаганками, примхливістю? Це така вона лагідна от зараз стоїть, да? О, а вдома там такий характер. Зробити якісь материнські зауваження, такі певні, дуже важливі, до яких би вона дослухалася. Це дуже-дуже важко. От треба їх робити десь 50, а то й 100 разів на день. Нічого, що я це кажу досі. Сьогодні відірвати їх від гаджетів – це величезна проблема. Постійно роблю зауваження, лягай спати, вона лягає все одно в першій ночі. Хоча я згадую себе, я лягала в 9 годин вечора і казала: «Мамо, тато, добраніч». Вона ж мене не слухає ні в чому. Дівчина вперта. Ще як. Ще як. Дуже вперта вона в тата. Зараз ти вже розумієш, ти будеш акторкою, як мама і сестра і тато, чи в тебе інші плани? Сьогодні ти по подіуму ходила, можливо, манекенницею хочеш бути? Мені подобається от співати, акторська кар'єра подобається, і як модель. Ну, але я ще не знаю, ким я хочу бути. Ви обмежуєте вже, Аню, у їжі, дієта спеціальна, аби бути стрункою? Тому що вам, Олю, все це знайомо. Справа в тому, що я готую все це, і млинці, і спагетті, і не їм. Я це все не їм. Їсть це дитина, апетит є, ну а як же ж без цього? І завжди їй кажу, що для того, щоб стати моделлю, актрисою, співачкою, оцей тріумвірат потрясаючих творчих професій, треба в першу чергу віра в себе, одержимість. Ну і, звісно, хороша форма і талант – це на першому місці. Скажімо, вона рік проходила на художню гімнастику і почала плакати від того, що все тіло боліло, і ми кинули це. Вона одразу себе бачить на п'єдесталі з медалями на першому місці. І я завжди гануся, кажу, який труд, яка праця і що треба подолати, аби досягти такого рівня, щоб стати олімпійською чемпіонкою. Розлучений і щасливий. На модному святі екс-чоловік співачки Світлани Лободи. Хореограф Андрій Цар. Показі б
беруть участь батьки з дітьми. Як багато зараз часу проводиш з донькою, зважаючи на те, що вже більше року ви не живете з твоєю вже колишньою цивільною дружиною Світланою Лободою? Максимально проводжу час. Скільки на тиждень? Щодня приїжджаю, як виявляється, тільки вільний час на обід, там я обов'язково їду. Ну, зазвичай це так. Або щоранку. Такі питання Євангеліна ставила тобі і мамі? Чому тато і мама більше не живуть разом? Ні, Єва не ставила таких запитань. Чому? Тому що я дуже багато часу провожу з нею. Вона не помічає, що мене нема. Ну, чому тато не спить в одній квартирі з мамою чи в одному будинку? Я так вам відповім. Завжди, Єва завжди раніше лягає спати, а ми сови, і робота така пізня. Ми пізно приїжджаємо, тому вона буде впаки приклад до цього, що тато з мамою приходять пізно додому. Свідомо намагаєтеся приховати від доньки те, що ви не живете разом? Ні. Нічого спеціального не відбувається, нічого від кого ніхто нічого не приховує. Єва задасть запитання, вона отримає відповідь. У 4 роки дівчат вже віддають на танці. Зважаючи на те, що тато танцівник, можу припустити, що Єва вже танцює. Ой, вона дуже чудово танцює. Вона ходить на танці? Ні, не ходить вона на танці. Вона сама по собі дуже добре танцює. І коли я влажу в її процес, вона мене просить: тато, сядь, будь ласка. Не танцюй, будь ласка, сядь, будь ласка, і не мішай. Тому я не лізу. Я пару раз спробував і зрозумів, що краще не треба. Та знаменита на кінофестивалі у Стамбулі почесну нагороду за таланти вроду отримує акторка Небахат Шехре. Настав час познайомитися із самою Валіде Султан. Щоб перечити моїм рішенням. Забула, де твоє місце? Чи тебе так навчили? Буде так, як я скажу. Затямила? Небагат, вітаю! Виглядаєте просто неймовірно. Ваша кар'єра розпочалася з того, що у 15 років ви стали міс Туреччина. Що зараз допомагає вам триматися у такій чудовій формі? Дякую за компліменти. Здоровий спосіб життя дається в знаки. Я рано лягаю спати, ретельно стежу за своїм харчуванням. Ось і все. Втім, я знаю, ви не приховуєте, що вдавалися до послуг пластичної хірургії. Тут немає чого соромитись. Я робила пластику обличчя кілька років тому. Робила корекцію зони навколо губ. Обличчя – мій головний інструмент, і від його стану залежить мій професійний успіх. Ви дуже тішилися, що змогли зіграти такий сильний образ матері у величному столітті, хоча своїх дітей не маєте. А зараз ви підтримуєте стосунки з усією вашою серіальною родиною? Кіносвіт у Туреччині доволі обмежений. Час від часу ми перетинаємося на світських заходах чи на студіях. Звісно, я завжди рада бачити усіх своїх колег. Ми зробили велику справу, якщо нас знають навіть в Україні. Звідки ви приїхали? Далі у світському житті. Ось така я іноді буваю. Нотр-Дам по-українському. Ти граєш Квазімодо? Квазімодо Каліка. Горбун з Нотр-Даму. Самий потворний секс-символ. Вісті з Донецька. Чого хочуть ваші рідні? Хвонитися в Російській Федерації чи все ж таки повернутися до України? Міністр спорту показав свою дружину. Можемо наживо почути, як звикаєте до статусу пані міністерші? Можна більше поспівчувати мені в цьому статусі. Яким пишатися? Найкращі спортсмени року приймають привітання. Вітаю з цією нагородою. Ви привезли цілу колекцію нагород. Півцарства за медаль. Скільки отримали біатлоністки за олімпійське золото? Отримали земельну ділянку після перемоги на Олімпіаді в Сочі. Да, і нам тільки далі по 400 тисяч гривень. Фітнес-програма Марії Єфросиніної. І як красиво в шпагат, з тих пор, Катенька, не сажу.
Далі у світському житті. Ось така я іноді буваю. Нотр-Дам по-українському. Ти граєш Квазімодо? Квазімодо Каліка. Горбун з Нотр-Даму. Самий потворний секс-символ. Вісті з Донецька. Чого хочуть ваші рідні? Опинитися в Російській Федерації чи все ж таки повернутися до України? Міністр спорту показав свою дружину. Можемо наживо почути, як звикаєте до статусу пані міністерші? Можна більше поспівчувати мені в цьому статусі. Яким пишатися? Найкращі спортсмени року приймають привітання. Вітаю з цією нагородою. Ви привезли цілу колекцію нагород. Півцарства за медаль. Скільки отримали біатлоністки за олімпійське золото? Отримали земельну ділянку після перемоги на Олімпіаді в Сочі. Да, і нам тільки далі по 400 тисяч гривень. Фітнес-програма Марії Єфросиніної. І як красиво в шпагат, з тих пор, Катенька, не сажусь. Квазімодо «Есмеральда» у Києві. Зірки українських вокальних шоу об'єдналися на сцені мюзиклу «Нотр-Дам де Парі». Французькі пристрасті починаються. Арсене, у мюзиклі ти граєш Квазімодо. Квазімодо Каліка, горбун з Нотр-Даму. Я так розумію, тобі горба вирішили не причепляти. Я потворний всередині, тому, в принципі, обійшлися без цього. І ти сам себе вважаєш, і твої шанувальники про це кажуть, що ти такий ніби секс-символ шоу «Голос країни», принаймні. Як ти поставився до того, коли тобі запропонували роль саме Квазімодо? Добре, секс-символ, давайте так, самий потворний секс-символ. Як давалася тобі, простому хлопцю з Запоріжжя, французька мова? Тому що ти у знанні французької помічений не був. Вчили довго, викладачі були. Відчуваю себе зараз як абітурієнт на іспитах. Слова з пісень забуваються. Ти все рівно знаєш переклад, про що ти співаєш, і, в принципі, розумієш, якими словами, якщо що, можна замінити. Тобто підбираєш або слова-синоніми. Ти настільки опанував французьку, що навіть вже знаєш слова-синоніми? Ти вже вільно володієш? В КВН є така традиція. Забув слова, бери харизмой. Ну, яка різниця? Бігли або збіжавши? От, і шапе, або воде? От, різниці нет, що я спів. По смислу. Не так давно твоя наречена Тоня Матвієнко знялася для реклами весільного салону. У весільних сукнях, красиві світлини. Я так розумію, що це натяк з боку Антоніни на те, аби ти пришвидшив кроки щодо одруження. Це натяк, але натяк на то, що все готово. Сукня є. Да, і можна в будь-який момент так раз. Готов, поїхали. Як складаються зараз твої стосунки з колишньою дружиною? Звичайно, дружина була не дуже рада твоєму адюльтеру. Чи зараз ти бачиш своїх маленьких дітей? Звісно, бачу. Є вільний час, і я приїжджаю в Запоріжжя до дітей, до мами, до друзів. Тобто, в принципі, беру з собою малих, і ми тусім. Ви граєте священника у мюзиклі «Нотр-Дам де Парі» чи просили благословіння в церкві? Тому що коли актори беруться за такі ролі, то вони дуже серйозно до цього ставляться, аби на себе, ну, як то кажуть, не накликати біду. Ми спілкувалися з моїм наставителем, і він
сказал, что с Божьей помощью все получится, поэтому, так сказать, возможно, благословил, наверное, так. Як вживалися у роль священника? Спостерігали, можливо, ходили до католицьких храмів? Так як ми живемо в Австрії, нам очень близько это, мы очень часто ходим на мессы, хотя мы православные люди, но мы очень многое длительное время наблюдали за католическими пасторами, поэтому, наверное, как-то так оно само собой и вот пришло к данной роли. Як так сталося, що ви з України переїхали до Відня? Я учусь в Австрії, у мене є преподаватель, маестро Теодор і маестро Джузеппе. Обучаюсь оперному пению. Ми космополітичні і дуже багато переміщаємося то в Римі, то в Італії, то в Вені, то в Парижі. В інтернеті багато різної інформації, чи то ви одружений, чи ні, чи є в вас діти, чи ні. Ви тільки можете самі розставити крапки над «і». Я так розумію, що ви одружені, а чи є в вас діти? Я думаю, що кар'єра нікуди не дінеться, а діти – це то, чего не дано каждому, к сожалению, в данное время, это большая, мне кажется, такая проблема. Поэтому даст Господь нам детишек побольше, я буду только счастлив. Вы родом с Донецка. Чи зараз там залишаются ваши друзья, родные? Там моя мама, моя сестра, моя бабушка, мои тети, дяди, мои собаки, кошки. И все это бросить и уехать, ну, им очень сложно это сделать. К счастью, у них все хорошо, там не ведутся боевые действия, и царит то самое перемирие Минского угода. Які настрої в родині? Чого хочуть ваші рідні? Хочуть опинитися всією областю в Російській Федерації, чи все ж таки повернутися до України? Я думаю, що в Україні. На ці теми я сразу їй сказав, що ми не будемо говорити. Аби не посваритися? Возможно, но мы не ругаемся на эту тему, мы просто на нее не разговариваем, так как у нас погибло очень много близких для нас людей. Произошло это на нашей территории, поэтому мы не говорим о войне в целом, мы говорим о приятных эмоциях, о том, что происходит в наших жизнях, об искусстве скорее. О, спорт, ти мир! Кращих атлетів України вшановують на церемонії Герої спортивного року. Завітаємо на свято тих, хто піднімає український стяг на найвищих п'єдесталах. Пане Ігорю, минулого разу, коли ми з вами спілкувалися, ви розповідали про те, як дружина звикає до статусу дружини міністра. І зрештою тоді ви розповіли, що навіть ходили до театру Лесі Українки на виставу «Госпожа міністерша». Зараз можемо наживо почути, як звикаєте до статусу пані міністерші. Важко, можна більше поспівчувати мені в цьому статусі і поспівчувати дітям, тому що рідко бачимо. І не в тому настрої, дуже часто приповертаюся з роботи, що хотілося. Коли, власне, знайомилися з вами вже у статусі міністра молоді і спорту, тоді ви розповіли, що ваш профіль – це шахи. Не пройшло і кількох місяців, як Марія Музичук виграє чемпіонат світу серед жінок у шахах. Я думаю, що ви тішилися, чи запланували ви вже з нею, з чемпіонкою, якусь партію? Це треба просто здатися, там не стільки різний рівень, що грати можна тільки в піддавки, і то... Їх сили спускаєтеся на дно. У планах міністра молоді і спорту було пробігти київський марафон. Київський марафон вже буквально за кілька тижнів. Яким чином готуєтеся і чи подолаєте ви весь марафон, чи хоча б півмарафон? У мене є заступник міністра перший, він же президент Національної федерації легкої атлетики. Ми будемо з ним бігати потихеньку. У нього є методика розроблена, розпрацьована, так що там все нормально. Навколо міністерства будете бігати? Там же поряд Олімпійський стадіон, можна там бігати, можна ще в інших місцях. Чи плануєте долучати інших міністрів до інших якихось спортивних досягнень? Я пропоную, і, до речі, цю ініціативу оголосив прем'єр Арсеній Яценюк, що все-таки більш військово-прикладні види спорту. Постріляти, там полоса препятствий. А ви самі опановуєте види спорту, які до
патріотичні до військової справи. Я організував поїздку на полігон Нової Петрівці, запросив керівництво міністерства, ми стріляли там, ну тобто дещо долучаємося до цього. Зіркові привітання! Вручають нагороди спортсменам – гонщик Олексій Мачанов, співак Потап та телеведуча Марія Єфросиніна. Марія, аби довести себе до такого стану, у якому ти зараз, тобто худішою в половину, ніж ти була, насправді це не тільки дієта, а ще й спорт. Сьогодні тут вшановують спортсменів року. Ти насправді вже справжній йога. Йога – твій вид спорту зараз. Не зовсім так. Це смесь йоги, фітнесу і пілатеса. У мене дуже багато років вже є тренер, який розробив мені програму, і я не пропускаю 3-4 рази в тиждень. Ділові упражнення. В тебе є спортивні досягнення? За що б ти сама собі б дала премію? Я б себе точно не давала премії за дурість, потому что я когда-то сидела, садилась на шпагат, причем продольный. Те, кто знают, меня поймут. Это когда не право, не лево, а продольный, самый тяжелый. Я так страшно им гордилась, так страшно вот. И меня позвали на одно вечернее шоу и задали мне подобный вопрос. Теперь-то я уже поумнее, теперь эту историю рассказываю. А тогда они сказали, какое твое самое большое достижение? Я говорю, шпагат могу. И такая вся красивая, без растяжки, так фигак красиво в шпагат. С тех пор, Катенька, не сажусь, нога долго болела, спортсмены поймут, по-моему, я связку вообще повредила. Вот такая я иногда бываю. У твого чоловіка Тимура зовсім нещодавно був ювілей. 40 років, як правило, чоловіки намагаються не святкувати за якихось різних причин. Чи святкували ви і що ти подарувала? Мы отмечали вдвоем. Он мне до последнего не говорил, хочет он или нет, вообще что-то. Я написала ему смс, что я могу забронировать хотя бы. Он не хочет отмечать, давай вдвоем будем. Я ему написала варианты ресторанов. Такой-то, такой-то, такой-то. И потом подумаю, и написала, ну и дома есть котлетки. За что он мне с такой благодарностью отписался. Пожалуйста, дома котлетки. Мы были дома вдвоем. Уложили детей спать и беседовали недолго. Я ничего особо не дарила. Я ему сказала, как только он выделит каких-то несколько дней в этом году, то я подарю ему куда-нибудь путешествие. Я считаю, что нужно иногда уезжать, выезжать, менять картинку, потому что здесь достаточно непросто психологически справляться ежедневно со всеми проблемами. Є боротьба за долю України. Кращими спортсменами року стали гімнаст Олег Верняєв та фехтувальниця Ольга Харлан. Вітаю з цією нагородою. Зрештою, цей рік був дуже успішним. І не тільки на доріжці, де ви перемагали і не раз цього року, а й у приватному житті, тому що ми були на вашому весіллі. З моменту весілля не пройшло ще й року. Як почуваєтеся? Як змінилося ваше життя, зважаючи на те, що тепер ви дружина? Ну, і змінилося всім ще малость. Ми, наверное, в лучшу сторону, тому що ми почали проводити намного більше часу, ніж це було до женитьби. Я іноді так говорю, що стала більше убирати, але мій муж, мабуть, мене поправить, тому що це наоборот, на самом деле. Він убирає більше, ніж я по дому. Які справи по дому робите ви, робить чоловік? Чи він вам нарікає на те, що ви не так часто готуєте вечерю, приміром, як йому б хотілося? Сейчас, на самом деле, с готовкой очень напряженная обстановка, потому что мы перешли на правильное питание, у него свое питание, у меня свое питание, поэтому он сам себе готовит, а я сама себе. Сучасна родина. Да. Зрештою, чи можете ви зараз думати про дітей, зважаючи на те, що попереду Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро, де ви будете представляти Україну? Думать никто не запрещает, правильно? И мы думаем, конечно, мы планируем, но я иду к своей цели, мы с командой идем к своей цели, и нужно потерпеть еще немного, полтора года всего лишь, тут уже почти год остался, и продержаться до конца, сделать последний рывок и уйти, как говорится, в декрет.
Легендарна четвірка. У номінації «Краща команда» перемагає жіноча збірна з біатлону. Олімпійські чемпіонки Сочі – Юлія Джима, Олена Підгрушна та сестри Семаренко. Вашого повернення з чемпіонату світу з Фінляндії ми з вами не спілкувалися, тож наші вітання, ви привезли цілу колекцію нагород. Як святкували ваше повернення з чемпіонату світу? Перший раз мене зустрічали в аеропорту з караваєм. Я його привезла додому к родителям, я їм подарила цей каравай, і ми його вместе розрізали, і я ходила по своєму Краснополю, ходила друзям, товаришам, роздавала этот каравай. Можна сказати, він золотой. Наскільки відомо, президент телефонував вам просто у Фінляндії одразу після вашої перемоги. Що казав? Я спочатку не повірила, тому що було дійсно неожиданно. Ну, ми з ним розмовляли около 8 минут, просто посміялись. Він, звісно, в першу чергу поздравив мене з такою великою наградою і пригласив на чашечку кофе. Зустрілися на чашечку кави з президентом? Том, на яку він вас запросив? Ні, к сожалению, була встреча назначена, но не получилось, и они её перенесли. Я думаю, что мы где-то встретимся. Так чи інакше, всі українські спортсмени, хтось стоїть в черзі на квартиру, хтось чекає на автомобіль у подарунок. Які потреби у вас? Чого б вам хотілося? Землю нам дали в Сумах, ту, яку обіцяли. Отримали земельну ділянку після перемоги на Олімпіаді в Сочі. Да, обіцяли, звісно, в городі Суми дати великі там квартири, трьохкімнатні, все, вони йшлось, і нам тільки дали по 400 тисяч гривень. Ну, звісно, за них велику трьохкімнатну не купиш квартиру. Ну, на этом тоже спасибо. На земельной ділянці, яку вам виділили після перемоги на чемпіонаті світу, вже почали будівництво? Чи це в далекому-далекому майбутньому? На ті, які деньги дали, 400 тисяч гривень. От фундамент зальємо, а далі будемо збирати. На цьому сьогодні ставимо крапку, але продовжуємо зустріч в інтернеті. Світське.OnePlusOne.UA – наш офіційний сайт. Переглядайте улюблені сюжети та стежте за усім, що відбувається за лаштунками проєкту. Також долучайтеся до наших соцмереж – Facebook та Instagram. Ставте лайки та додавайте коментарі. Побачимось наступної п'ятниці на 1+1. Ваша Катя Осетча. Ukraine, welcome to Europe. Привіт, Україна!